За розпорядженням голови облдержадміністрації Валентина Резніченка, із 21 вересня усі державні закупівлі, які знаходяться в компетенції області, відбуватимуться через систему «Прозоро». Це сервіс онлайн-торгів, де всі бачать усіх, мають однакові умови для участі в аукціонах, які повністю відкриті для контролю. Сьогодні в облдержадміністрації відбувся тренінг для підприємців, які одразу могли зареєструватися у системі «Прозоро». Система «Прозоро» створена волонтерами. Її адміністративну підтримку здійснює Міжнародна організація боротьби з корупцією. Тож держава не має жодного впливу на функціонування сервісу торгів і може виступати тільки як замовник закупівель. В області розраховують на шалену економію бюджетних коштів від впровадження системи. Раніше ці гроші любили тишину, всі розуміють, чому, так? А мы хотим, чтобы эти деньги были прозрачны, чтобы как можно больше компаний участвовало в торгах и в поставках чего-либо госорганам, а с другой стороны, чтобы общество могло аналізувати і моніторити кожну таку закупку. Ось це для нас дуже важливо. Система електронних торгів зрозуміла і прозора. Кожен підприємець зможе в один клік брати участь в угодах по всій країні. Лучший регулятор і контролер ринку – це самі підприємці, тому що вони можуть в режимі онлайн проконтролювати своїх конкурентів. Чому ті виграли, а вони програли? Це все буде прозрачно і зрозуміло. За відомостями Міністерства економічного розвитку, державні підрозділи, які вже використовують «Прозоро», за півроку заощадили 200 мільйонів гривень. Підприємці, у свою чергу, охоче реєструються на торгівельних майданчиках. Те, що були торги недавно, для мене це було нове і дуже цікаво. І дійсно, ми виграли. Звісно, ми розраховуємо поучаствувати в цьому і активно причому. Очікується, що найближчим часом Верховна Рада прийме черговий пакет документів стосовно держзакупівель, і тоді на онлайн-систему «Прозоро» перейде вся країна. Зараз на її базі створено 6 торгівельних майданчиків, та згодом їх кількість збільшиться. Особливістю нашого порталу є проста реєстрація, доступна будь-якому користувачу, мощна підтримка нашего контакт-центра, юридическая поддержка. У нас мощный юридический отдел, мы боремся за каждого нашего заказчика и поставщика. В облдержадміністрації сподіваються, що дніпропетровські підприємці налаштуються працювати в системі електронних торгів вже зараз і зможуть вигравати на аукціонах по всій країні. Марина Дудник, Володимир Черенков, новини 11 каналу.